Сенат Швейцарії відкриває шлях до реекспорту зброї в Україну. Рішення з певними умовами підтримала Верхня Палата. Зокрема, реекспорт дозволять лише для країн, які не порушують права людини і не використовують зброю проти цивільного населення. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба подякував Раді Кантонів і зазначив, що із нетерпінням чекає наступних кроків. Минулого тижня нижня палата парламенту вже відхиляла поправку про реекспорт. Тепер, після голосування верхньої палати, її розглянуть знов. Нагадаю, нейтральна Швейцарія, хоча і приєдналася до міжнародних санкцій Євросоюзу проти Росії, та наполягає, що її конституційний статус не дозволяє постачати зброю її виробництва Україні. Від початку російського вторгнення одразу кілька країн просили про це швейцарський уряд.